Підняли перила на мостах, в авральному темпі наносили дорогами розмітку, у сміттєвих баках на набережній раптово з'явилися поліетиленові пакети, а на окремих центральних вулицях ремонтні роботи робили в дощ. В Ужгороді свято. Ні, до міста їдуть поважні гості. На рахунок того, чи ми маємо ці відбійники на мостах, вони миються кожен рік, не тільки ж по приїзду. І скільки б разів комунальники не повторювали, роботи планові. Це співпадіння, таке генеральне прибирання щоразу, як до міста приїжджають урядовці. Активно реагують на таку поведінку комунальників і в соцмережах. Ну а візит Володимира Гройсмана розпочався з Ужгородської ЗОШ номер 10. Школа угорськомовна. Сюди прем'єр завітав разом з Лілією Гриневич, міністром освіти. 118 шкіл з мовами національних меншин, 99 – це з угорською, в тому числі 66 – чисто угорських, 33 – це школи, де викладання здійснюється двомовне. Одна школа, де викладання здійснюється словацькою мовою, одна чисто російська. Продовжують функціонувати двомовні українсько-російські, одна в Мукачеві, Берегово-Втячеві. Маємо одну унікальну школу, в якій навчання здійснюється трьома мовами. Цьогоріч вперше Кабмін виділив кошти для обладнання кабінетів нової української школи, а також класів української мови для шкіл національних меншин. Тож делегація оглянула, як освоюються кошти. Учні ж прем'єра зустрічали танцями. У школі більша половина дітей угорськомовні, однак діти впевнено спілкуються українською мовою. Навіть маленька Богданка, яка нещодавно переїхала до Ужгорода з Будапешту. Перший день я побачила одну дівчину, яка вже не вчиться з дітьми. І ми з нею познайомилися. І ми стали кращими друзями. Ми допомагали друг другу вчитися різних мов. Володимир Гройсман сам пересвідчився, що учні знають мову держави, у якій проживають. То посеред вас смілі... лісочка бачу смілива дуже. Прочитаєш запитання перше, яке йде до тебе. Яке завдання дала мама Люді? Мама Люді дала завдання полити квіти та покормити курей. Сьогодні ми були в цій школі і ми бачили, що діти вільно володіють українською мовою. Це супер класно. І вони повністю також навчаються на мові своєї національної меншини. Це теж є прекрасно. От я вважаю, що ця школа є символом. Але також піднімають питання і про те, що є населені пункти, де взагалі ні молодь, ніхто не говорить українською мовою. І це, в принципі, є порушенням прав громадян України. Ми будемо розвивати українську мову, ми будемо все робити для того, щоб національні меншини теж отримали свої можливості для розвитку. Багатокультурність – це наш скарб, це наше надбання. Попрощався з учнями школи, а наступна зупинка – делегації Ужгородська мерія. Туди делегація рушила пішки. Сотні. А, і сотні поступають. Так, ви ще вчені заходи. Як тебе звати? А мене Вова. Хая. Дуже приємно. Дай п'ять. Дай. Все, все, вже. Очки мокрі. Ні, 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 вона не плацала. Дай, дай, дай. Така дівчинка, так. Каже, дай Боже нам здоров'я, миру і спокою. Найкращий цьок. Все, папа, папа, дай цьок. Пока, цьок. Крокували православною набережною, оглянули розриту Петефі, побували і на найдовшій липовій алеї Європи. З робочим візитом Володимир Гройсман в Ужгороді вперше. Приголомшені жителі міста не втрачали нагоди, чи то зробити селфі з прем'єром, чи то розказати про болючі питання. Зокрема, цікавились економічною ситуацією у краї та одвічне питання – дороги. Займемося дорогами в області, це правда. Є над чим працювати, ви праві. Гарного дня, дійсно. А Геннадій Москаль тим часом не втрачав можливості посперечатися з міністром освіти, адже як чиновник завжди наголошував мовний аспект у законі про освіту наразі не на часі. Ні один з Києва не приїхав в угорське село вчити українську мову. Захищає. Я захищаю всіх, хто тут живе у Закарпатті. І ромів захищаю. Боїтеся, що без української мови? Я погодився з вами, але не робіть провокації. От єдине вас прошу. Екскурсію Ужгородом дійшли до ЦНА, порушили перевіряти. Незважаючи на те, що тут чекали поважних гостей, робота тривала у звичному режимі. Доброго дня. Добрий день. Скільки часу ви потратили в чергу? На третій день. Тільки підійшли. Зручно? Зручно. Добре, що зробили. Ну так, це правда.
Ну, а згодом підхід до преси. Питали прем'єра про процес децентралізації, який в області, як відомо, йде дуже повільно. І, зокрема, не через небажання громад об'єднуватись, а непорозуміння з адміністрацією області. Немає розуміння між всіма гілками влади, саме на цьому рівні, рівні області, приймається ці рішення. Я слухаю аргументи всіх сторін, і ми будемо ще додатково вивчати всі за і проти, підміняти рішення ваших органів місцевого самоврядування, я не збираюся. Можу тільки сказати єдине, що використовуючи можливості об'єднання, Закарпаття стане сильнішим, і громади будуть достатньо мати фінансових ресурсів для того, щоб розвиватися. Розшифрував і нещодавні поправки, які внесли в Раді щодо приватизації державного та комунального майна. Каже, основне завдання змін не в продажі майна, а залученні інвестицій. Щоб там створили нові робочі місця, більш професійно, більш якісно, з новим технологічним рівнем, щоб виробляли нову українську продукцію, яка буде завойовувати і внутрішні, і зовнішні ринки, щоб Україна стала економічно сильнішою. От в цьому і є сенс проведення публічної приватизації, про яку ми говоримо. Інвестиції в Україну і створення сильної економіки. От мета. Зустріч з пресою була скромна, адже попереду прем'єра чекали огляди недорожніх робіт на трасі Київ-Чоп. Глава уряду відвідав ділянку траси М-25 КПП Соломоново – Велика Добрунь-Яноші з під'їздом до КПП Косино, яка увійшла до числа найбільш розбитих і таких, що потребують не ямкового, а вже капітального ремонту. Роботи на трасі активно ведуться. На сьогодні заключено договір з переможцем тендерних торгів на суму 275,5 мільйонів гривень. На сьогоднішній рік за рахунок державного бюджету, ну, після реформування дорожньої галузі, у нас залишилося 921 кілометр з 3348 державних, да, це прийшло на місцеві. Цього року у нас за рахунок державного бюджету 436 мільйонів і в рамках митного експерименту 148 мільйонів. Цьогоріч, згідно розпорядження Кабміну, передбачено фінансування з держбюджету на виконання вказаного ремонту в сумі 100 мільйонів гривень. Зі свого боку, Гройсман запевнив, що максимально сприятиме у виділенні необхідних коштів. Згодом прем'єр ознайомився з роботою заводу «Єврокарта», зустрівся з інвесторами краю. Варто додати, з робочим візитом прем'єр в області вперше. Підсумовуючи зустріч, прем'єр наголосив, основна мета поїздки – усвідомити першочергові проблеми області та зрозуміти, як може допомогти у вирішенні проблемних питань. Зокрема, будівництво доріг, розвиток економіки. Пройшовся містом, чудові перші враження, але наголошую на тому, що будуть дуже конкретні питання, над якими ми сьогодні працюємо, і ці питання знайдуть своє вирішення в рішеннях уряду і в підтримці уряду Закарпатської області.